Ми не тільки приїхали допомогти, ми також привезли з собою вантаж і обладнання для порятунку. Ми з його партнером були хороші друзі. Вони працюють на департаменті в Каліфорнії, не подалася статистика. Я і Аня працюємо на департаменті. Від часу пожежних нас в Каліфорнії і є також в Австралії. Everything has to be perfect. No. Стабільна, її краще завалити, щоб вона на нас не впала. А тоді ми винесемо.